Понад 100 тисяч людей підписали петицію про звільнення українського політичного в'язня Олега Сенцова на сайті Білого Дому. За правилами ресурсу, тепер документ повинна розглянути американська влада і допомогти вирішити проблему. Необхідну кількість підписів зібрали ще за 2 доби до кінця терміну. Петиції 8 вересня українці так активно голосували, що сайт упав. Після 78 тисяч підписів із території України проголосувати стало неможливо.